Це називається баф, така труба. Вона тепленька, ну, то може замінювати і балаклаву. Вона одягається, як в мене на шиї. Так, ну, зараз я не чіплю. Так от захищає наших захисників. Ще можна так на цей шию прикриває, воно гріє, щоб не мерзло. Це Катерина Богданова, акторка та режисерка Миколаївського академічного художньо-драматичного театру. Разом зі своїми колегами від початку війни перепрофілювалася у швачку. Прапори, балаклави, бафи та дощовики для тероборонівців та військових шить вдома та у майстернях театру. Майже з першого дня залишились у місті. Я була не одна, в нас ще дівчата, актриси були, але ми їх вчора вмовили і відправили з дітьми, евакуювали. Вони поїхали, так, у нас було 4 дівчинки, ще в нас є Валентин Миколаївич Завпост, він вже, ну, він майстер, його першого освіта, він швець. Він допомагає, там, консультує і сам шиє. Для освоєння швейної машинки та оверлоку знадобились мінімальні знання, каже Катерина. Тканину та нитки привозять волонтери. Скільки вже пошили виробів, не рахували. Спочатку в нас було замовлення на прапори, бо не вистачало символіки, на впізнавальні знаки просили. Починали з цього. Потім, як пішли дощі, ми почали шити дощовики. Ну, як вміли, так і шили. Готові вироби розвозять на блокпости, розповідає директор, художній керівник Миколаївського академічного художньо-драматичного театру Артем Свистун. Ми не підведемо рахунки, це велика кількість дощовиків і бафів, і нас доносять матеріали, ми направляємо, у нас є штаб нашого колективу, багато і акторок, які знаходились в приміщенні театру в підвальні мамочки, але зараз дуже накаляється обставина, ми евакуювали наших матусь, хлопці виконують зараз свій борг перед нашою державою, виконують на бойових позиціях, і ми розуміємо, що це повинно завершитись, і кожна наша підтримка буде дійсно йти на велику перемогу нашої країни. Також колектив театру 24 лютого відмовився від статусу російського. Це вирішили на колективних зборах одноголосно, додає Артем Свистун. Шити символіку, бафи та дощовики у театрі готові стільки, скільки це знадобиться. Ольга Руда, новини на Суспільному, Миколаїв.